Підвищення температури, часто нудота та шкірний висип – так зазвичай розпочинається хвороба, яку викликає вірус Коксакі. Ще по-іншому він називається везикульозний стоматит. Як правило, це діти молодшого віку, в яких виникають такі везикулярні висипання на слизових оболонках ротової порожнини, і такі ж самі везикулярні висипання можуть з'являтися на стопах і на ладонях. І воно одним словом вражається рот, руки і ноги, тому називається синдром hand, foot and mouth на англійській мові. А от називати цей вірус чимось новим та екзотичним точно не варто, запевняють медики. 2-4 роки назад досить часто в осінню пору до нас зверталися пацієнти іменно з такими симптомами. А от доньці пані Світлани такого діагнозу не встановили. Дівчинка хворіла 2 роки тому. Хвороба нагадувала звичайну застуду, каже жінка. Навіть температура не була така вже аж дуже висока, десь 38,5 максимум. Що здивувало, це те, що ось тут біля рота, біля носа була сип. Прийшло це захворювання досить швидко, десь за тиждень, але вже згодом, десь за 2 тижні після закінчення захворювання, в доньки почали відпадати нігті. Спочатку на руках відпали всі, і десь так трішки згодом почали на ногах, теж відпали всі. Та попри це медики радять не боятися вірусу Коксакі, бо зазвичай хвороба переноситься легко і не потребує ані спеціального лікування, ані госпіталізації. Спалаху хвороби на Хмельниччині не прогнозують, хоча поодиноких випадків не виключають. Наші люди, як правило, їздять, пересуваються по різних країнах, не то що в межах нашої України. Я думаю, що, а чому ні, і в нас теж є вірогідність того, що будуть пацієнти з таким синдромом. Тетяна Присикар, Володимир Паламар та Михайло Габрух для інформаційного випуску.